року. У цій виставці в нас взяли участь більш ніж 1200 учасників з різних куточків Луганщини у 4 категоріях. Ось, власне, на цьому малюнку зображена патріотична лисичка. Як ми бачимо, вона тримає у роті прапорець. Це означає, що лисичка, напевно, була трошки проросійських таких поглядів, і насильна українізація відбувалась через рот.